Такий фестиваль переконують організатори. Це спроба зацікавити молодь спортом та здоровим способом життя. Такі заходи якби потрібно проводити для того, щоб і діти мали чим займатися, полюбляли спорт, фізичну культуру, займалися фізичною культурою і спортом і були здоровими. Школярі та студенти змагаються як у індивідуальних, так і у командних видах спорту. Останні, до слова, зібрали найбільше учасників. Юні футболісти після проведеної гри діляться враженнями. Кажуть, футбол – це не лише найцікавіший вид спорту, а й надзвичайно корисний. А чим тобі ця гра подобається? Всякі на змагання, їздити, займати якісь місця. Я воротар і... Представляєш, ти всі знають. Я футбол граю вже рік і далі планую займатися. Більше мені ніякий спорт не подобається. Чому так? Не знаю, мені тільки футбол подобається. Взагалі важливо спортом займатися? Да. А чому? Для здоров'я, полезно. Да. Ще для чого? Щоб не тіряти фізичну форму. А тим часом на баскетбольному майданчику проходять змагання зі стрітболу. Спортсмени кажуть, що їхня гра – це емоції, враження та багато адреналіну. А ще вона вчить бути витривалими та розвиває взаєморозуміння між партнерами на майданчику. Це командна гра і від кожного залежить перемога команди. А спортом взагалі важливо займатися? Ну так, це для свого розвитку, для сили волі, для... Ну, дуже важливо займатися спортом. А у гімнастичному містечку триває турнір з воркауту. Цей доволі молодий вид спорту надзвичайно доступний. І займатися ним може кожен охочий, переконують досвідчені спортсмени. Стріт-воркаут – це молодіжний рух, ну, більшість молодіжний рух, який займається на дворових площадках, на спортивних майданчиках. Ми – спортсмени, які ведемо здоровий спосіб життя. Тобто виключаємо вживання алкоголю, куріння, категорично забороняємо, навіть ну, не так забороняємо, а ведемо тотальну пропаганду здорового способу життя. Займатися воркаутом цікаво тим, що воркаут – це дуже доступний вид спорту. Воркаутом може займатися кожен, було б тільки бажання, майданчик. В принципі, в нас в Україні є багато таких майданчиків, на яких можна займатися, і кожен може проявити себе. Усі школярі та студенти, які взяли участь у фестивалі, запевняють – займатися спортом сьогодні не лише модно, а й корисно. Я веду! Здоровий спосіб життя! Ми ведемо! Здоровий спосіб життя! Всі ведуть! Здоровий спосіб життя!